У центрі Житомира демонтували пам'ятник російського поета Олександра Пушкіна, який був створений наприкінці 19-го століття. Про це повідомляють місцеві змі. Спершу комунальники демонтували з постаменту ініціали, а потім саме погруддя, яке завантажили у кузов крана маніпулятора. За словами мера міста Сергія Сухомлина, в подальшому пам'ятник планують обміняти на українських військовополонених або ж віддати до музею. Зазначимо відомий харківський поет та волонтер Сергій Жадан раніше сфотографувався з погруддям Пушкіну. Під Писавши свою світлину, це Житомир, якщо що. А як ви ставитесь до такого прогресу дерусифікації?